Слухай, я згадав відразу прислів'я російською мовою «смілим рай і в шалаше». А я згадала Якщо мілий аташе. Я про кохання. Серця шістьох відразу об'єдналися вихідними. Троє кримських морпіхів, які залишилися вірними Україні, побралися зі своїми нареченими в центральному столичному РАКСі. Ну, абзац теж долучився. Зворушлива історія від романтичної Тоні Ісей. Горька! Горька! І після цього хочеться сказати, і жили вони довго і щасливо, з мирним небом над головою. Цього весілля могло б ніколи і не бути. Місяць блокади зеленими чоловічками, штурм військової частини та передислокація на материк. Кримські події перекреслили мрії закоханих про весілля біля моря. Але кохання творить дива. Аня несподівано стала для наречених з Феодосії чарівною феєю. Дівчина поділилася історією у Фейсбуці і понеслося. Коли вони приїхали, скажімо, тихонько підемо розпишемося. Мы как-то подумали, ну как это тихонечко. Кто чем мог, скинули за два дня фактически все, собрали все необходимое для хорошей запоминающейся яркой свадьбы. Я знайомлюсь з феодосійськими морпіхами і їхніми майбутніми дружинами біля центрального РАКСу. Завтра у них весілля. Абзац вирішив долучитись до організації. Вирушаємо за обручками. 3035 гривень. Спасибо. Поки дівчата обирали обручки, ми роззнайомились. А вони і справді декабристки? Поїхали за коханими, а хлопці ж не з полохливих. Гордість розпирає. Присяги не зреклися, Україну не зрадили. В морській піхоті є такий девіз – «Верен завжди». І так же само є така, яка на англійському звучить «Semper Fidelis». Дівчатки в морській піхотці кажуть «Semper Fidelis him», тобто верна йому. Тепер весільні сукні. Я ледь стримую сльози. Усі наречені такі гарнюні. Ну, от це вот теж красиво. І от ото ще є теж. Від розмаїття білосніжних сукенок у дівчат очі розбігаються. І вони губляться. Так як ваші парні, ваші женихи будуть в красивій парадній формі, я думаю, к этому, к выбору платья надо вообще подойти к, ну, особой ответственностью, ну, чтобы было примерно вот как Кейт Миддлтон с принцем. Девчата, выходите замуж за морских пехотинцев, и будет вам счастье. Я просто в шоке от происходящего всего. Тані передвесільна паніка, але то дрібнички, бо вона закохана. Ми з ним вместе уже полгода. Но я хочу сказать, что это самое прекрасное полгода в моей жизни. За эти полгода я ни разу не плакала из-за этого человека. Сльози були лише раз, коли штурмували феодосійську частину. Когда я не знала с 4 утра до 10 утра, я не знала, где он, что с ним, вот именно вот тогда я плакала. Ночь прошла без сна. Волнительно? Я бы не сказала. А почему тогда без сна? Не знаю, ночью нервничала, сейчас спокойно, как двери. Манікюр, зачіска, мейкап. До такої уваги дівчата явно не звикли. Яке ж весілля без святкової фотосесії? Так как я водитель, автомеханик, мне больше машины понравились. Платья понравились, кольца понравились, все понравилось. Организация понравилась. Но когда пригнали именно чайки, я просто был в шоке. Краса і кохання точно врятує світ. І ця дивовижна історія – яскравий доказ.